Верховна Рада призначила і новий склад Кабінету міністрів. Хто із міністрів залишився на посаді, а хто у Кабміні новачок і чого очікувати від нового уряду, розбиралися наші кореспонденти. Уряд Володимира Гройсмана склав повноваження. Ключовими досягнення колишнього уряду називають збільшення мінімальної зарплати, уповільнення інфляції, медичну та освітню реформи, а також децентралізацію. Завдяки останній місцеві громади збудували понад 11 тисяч нових об'єктів. Хочу побажати новій Верховній Раді постійне відчуття відповідальності, адже сьогодні у цій залі сконцентрована більшість, яка здатна робити нові, швидкі і необхідні зміни. Наступника Володимира Гройсмана призначили під час першого засідання ледь не першочергово. Народні депутати, ви готові голосувати? Ставимо на голосування. Прошу підтримати. Новим очільником уряду став Олексій Гончарук. Це наймолодший прем'єр в історії України. Йому 35. Досі не справилися з тим, що хтось приходить до влади для того, щоб щось пилити. Цьому потрібно покласти край, ми це зробимо. В новому уряді красти не будуть. Перед цим новим урядом цього недостатньо. Перед цим новим урядом стоїть найважливіше завдання – економічне зростання. Тому що всі ці проблеми, які я перелічив, вирішуються економічним зростанням. То, що ми услышали в парламенті з виступлення прем'єра, це, мабуть, було одне з самых слабых выступлений прем'єрів за всю історію незалежності. Тобто абсолютно такий хаотичний набор каких-то тезисів, багато з яких взагалі не мають ніякого відношення до компетенції прем'єр-міністра, наприклад, обіцяння кредитування під 9%. Проте кандидатуру Гончарука підтримали 290 депутатів. Народні депутати від партії «Опозиційна платформа за життя» утрималися. По закону України, для того, щоб видвинути і предложити нам прем'єр-міністра, це прямо написано в законі, він має прийти на фракцію к нам, розказати, хто він такий. Може, вони лошадь предлагають, откуда я знаю. Може, ми не знаємо вообще, хто це. Всі остальні закони вносяться точно так же, без обсуждения в комітетах, без обсуждения предварительного. Тобто це нарушає прямую. Мало того, я вам скажу, що навіть на таке нарушення не йшла прошла влада. З попереднього складу Кабміну залишили двох міністрів. Перший – Арсен Аваков. Він залишається на посаді міністра внутрішніх справ. Аваков смог себе продати в качестві гаранта того, що все, що відбувалося в країні за останні 5 років, воно буде, тобто та ж підтримка про западного курсу, це тільки через нього. Я не виключаю, що де-факто він в тому числі був зберіганий в Кабміні для того, щоб контролювати дії Зеленського в першу чергу. Іншою добре відомою політичною фігурою є Оксана Маркарова. Вона продовжує обіймати посаду міністра фінансів. Это переназначение показывает, что в государственной бюджетной политике ничего не изменится. И в этом плане Маркарова является таким маркерной фигурой, потому что она отвечает и за бюджетную политику последних лет, за те, скажем так, социальные стандарты, которые закладывались в этой бюджетной политике. Відносно новим обличчям є міністр оборони. На цю посаду обрали Андрія Загороднюка. Він колишній керівник проєктного офісу реформ Міноборони. Міністром розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства став Тимофій Милованов. Міністерство закордонних справ очолив Вадим Пристайко. У відомстві працює з 97-го року. Ми зможемо відкрити нову сторінку мирного процесу. Якщо процес піде далі, будемо шукати і будемо думати над наступними кроками. Над модальністю повернення людей до мирного життя, проведення виборів, амністії, зняття торговельних обмежень, відновлення повного контролю над нашими кордонами. Ключові фігури нового Кабміну в опозиції захоплення не викликали. Це питання президента, це питання його відповідальності, це питання його рейтингу. Якщо він буде запрошувати в свій Кабмін людей з попередньої влади, це, звичайно, дасть можливість більш ефективної роботи, тому що це люди з досвідом. Але водночас вони принесуть мінус його рейтингу. І тому зараз я думаю, що президент думає саме над цим. Що для нього важливіше? Люди з досвідом або рейтинг? Ми сподіваємося, що це будуть професіонали, які здатні будуть навести лад в економіці і відновити мир. Для цього, звичайно, що потрібні люди з досвідом. Але будемо сподіватися, що і у тих, кого пропонують, теж все вийде добре. Загалом новий уряд буде дещо меншим за попередній. Об'єднали кілька міністерств та прибрали Міністерство інформаційної політики. Чого чекати від новачків, експерти коментують поки обережно.
Нам могли презентувати 20 акторів, сказати, що сьогодні ви граєте міністрів. Такий варіант так само міг бути. Ні, це не зовсім так. Але чи є в цих людей реальна своя вага політична, це питання так само дискусійне. Ось цей рік він буде визначальним. Наскільки ті чи інші призначення виявились вдалими, наскільки взагалі вони спрацюються, чи буде це реально кабінет прем'єра. Подробиці – телеканал «Інтер».